Дорогі брати і сестри, поважані слухачі Радіо Марія, особливо звертаюся до тих, хто уважливо слухав катехези відносно моці святого Ружанця. Эти катехези поволі вже закінчуються. І в этих катехезах ми побачили, що прагнення Марії, воно з'являється вельми виразним. Праз святий Ружанець змінить своє серце, а так само можна змінити увесь світ. Марія это говорить у шматліких явленнях, і ми це чули не раз. Видите, і появилася така ідея, мені видається, на вельми мудра і розумна Божа ідея, каб гэтыя катехези не засталися тільки сухим матеріалом у нашому розумі, але так само, каб гэтыя катехези привели нас до більш глибокого познання Бога. Хочу запропонувати вам присвятити себе Єсусу Христу праз руки Марії. Вельми пригоже присвячення у історії робив Гриньйон Марія Луї де Монфорт на протягу 33 днів. Він пропонує рихтувати наше серце для того, щоб присвятити його Єсусу Христу праз руки Марії. А 34 дня прочитати цей акт присвячення. І це присвячення має велику моць. Луї де Монфорт звертається у своїм навчанні, що гэтае прысвячэнне мае неверагодную моц, тому што свядома і добравольна аддаёмся ў рукі Єсусу Христу праз рукі Марыі. Марыя, як дасканалая хрысціянка, як маці Єсуса Христа, ведае найлепш дарогу, як прысвяціць сябе Богу. Чаму 33 дні? Тому што 33 гады жыў Єсус Христос. Узлюбленыя, разом з Радіо Марія запрошую вас до такого присвячення, которое мы распочали 8 красовика, а скончили 10 мая. А само присвячення відбулося 11 мая у санктуарії Маті Божої Фатімської у городі Жодіна. В 11 годині ми зробили падарацію на святейшого сакраменту, супольно помолилися в святий Ружанець. У годині 12 урочисто отслужили б святую мшу, де після святої комунії прочитали б акт присвячення себе Єсусу Христу праз руки Марії. І коли нас збереться доволі шмат, ми ще зробили процесію з фігури Маті Божої Фатімської. Це був би достойний момент, і наше серце, напевно, б змінялися падіння Божої ласки. Я до цього вас хочу запросити. Будем робить это з Радіо Марія, і Радіо Марія гэтае присвячение будет допомагать нам робить з 8 красовика у 14:20, а так само у 22:50. Так само это присвячение будет у записи, коли хтось не може помолиться у прямом ефірі, послухати это присвячение. Можна гэтае присвячение прочитать у довольном часі. І це присвячення кожного дня зазвичай закінчується святим Ружанцем. Але можна Ружанець відмовити так само в довольному часі кожного дня. Узлюблені, я хочу подякувати за те, що приймали уділ активно слухаючи катехези. Це катехези на фактах, це історичні факти. Маті Божа до нас звертається. Дозвольте, щоб голос Марії прогучав у наших серцях, і дякуючи нашій молитві, ми можемо змінити мир, особливо тоді, коли сьогодні чуємо про шматлікія няшчасті, війни, небезпеки, коли гинуть люди і доходять до вічності, не поєднавшись з Богом. Запрошую вас долучитися до цього присвячення, а так само супольно чекаю вас на святим Ружанці Евхаристії у санктуарії Маті Божої Фатімської 11 мая 2024 року.